шкільні приміщення під інклюзивно-ресурсний центр. У Хусті на базі 5-ї школи створили особливий заклад. Ми активно готувалися, відбулася сесія міської ради, де ми рішенням передали частину приміщень, около 80 квадратних метрів приміщень 5-ї школи під створення інклюзивного центру. Виділено більше 750 тисяч з державного бюджету по субвенції для створення цього інклюзивного центру. Це досить нове для нашої освіти. Не нове в плані роботи з такими дітьми. У нас завжди існували спеціалізовані школи, школи-інтернати для дітей з особливими потребами. Зараз ці діти йдуть у інклюзію, зараз ці діти переходять у звичайні школи. А тут починаються дуже серйозні напрямки роботи. Створення інклюзивно-ресурсних центрів – це черговий етап реформування інклюзивної освіти. І такі інклюзивно-ресурсні центри повинні бути створені до 1 вересня 2018 року по всій Україні. В нашій області заплановано відкрити 18 таких інклюзивно-ресурсних центрів. Інклюзивно-ресурсний центр забезпечує право особливих дітей на освіту в закладах дошкільної, загальної середньої та професійної освіти міста віком від 2 до 18 років. Хуський – п'ятий по рахунку в області і перший, що створений на базі школи. Останнє дає значні переваги, вважають методисти обласного освітнього департаменту. І діти закладу, і батьки дітей, не тільки з особливими освітніми потребами, будуть у тісній співпраці. Для організації комплексної роботи в центрі обладнано кабінети – логопеда, дефектолога, психолога, кабінет лікувальної фізкультури та кабінет директора. Організаційними моментами займалося керівник центру. Наразі тут шукають фахових співробітників. У нас закінчився конкурс по набору фахівців. Буде заключна підсумкова частина. Виберемо, хто прийшов. Створення такого центру – важливий крок у формуванні сучасної системи кваліфікаційного супроводу дітей з особливими освітніми потребами. Трошки було не з руки, бо тут трошки треба було провести благоустрій. Ми витратили 1,5 мільйона гривень. Відтак привели до ладу і шкільне подвір'я. Забрукували майданчик для урочистих заходів, заасфальтували доріжки по периметру, облаштували ще й один вхід на території навчального закладу та переобладнали один із входів у приміщення школи, встановивши пандус.